Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже смачний рецепт приготування лазаньї, але вона є більш такою дієтичною, дуже смачною, по-справжньому літньою. Тому залишайтесь зі мною і давайте будемо готувати разом. На гарно розігріту сковорідку з невеликою кількістю олії я додаю подрібну цибулю та обсмажую до злегка золотистого кольору. Далі я додаю сюди фарш, будь-який у мене сьогодні нежирна свинина, можна взяти курочку, можна взяти телятину, все, що вам до вподоби. Обсмажую і додаю сюди томатний соус, можна взяти помідори в власному соці. Я ж додаю домашній томатний соус, у мене ще є різні заготовки з минулого літа, вони дуже смачні і ароматні. Посолю та додала трішки водички, щоб м'ясний фарш був соковитішим. Все, довела фарш до смаку і далі я приготую соус бешамель. До розтопленого вершкового масла додаю борошно і перемішую. Як тільки це все стало однорідною консистенцією, я в декілька етапів вводжу молоко, перемішуючи і розводжу, щоб не було крупинок. Додаю сюди сіль, ну і звичайно мускатний горіх. Знову ж таки перемішую. Як тільки з'явилися перші бульбашки кипіння, соус готовий. Далі я підготую решту продуктів. Сир натираю на велику терку, я сьогодні використовую моцареллу. Замість тіста ми будемо використовувати кабачки. Саме це зробить нашу лазанью корисною і легкою, і тим більше простішою у приготуванні. Я нарізала ось такими смужками, якраз розпочався сезон кабачків, та збираю у формі, в якій буду це все запікати. Викладаю шар кабачків, фарш та соус. І так збираємо, поки не закінчаться всі продукти. Сир. І знову повторюю. Дивіться, за таким рецептом наша запіканка виходить досить соковитою. Якщо ви хочете, щоб вона була більш сухішою, ви можете кабачки відправити в мікрохвильову піч на 3-5 хвилин, щоб вони трішки віддали соку. Тоді не буде виділятися стільки рідини і соку під час випікання. Остатній шар з кабачки я злегка присолю, змащую соусом. І посипаю сиром. Сиру зверху не шкодую. Тоді буде рум'яна, хрустка, тягуча скоринка. Відправляю це все в духовку розігріту до 180 градусів на 1 годину. Для того, щоб сирна кірочка не підгоряла, я накривала пергаментним папером, змоченим водою. Все, даю хвилин 5 постояти і можна подавати. Ось така легка, смачна, проста в приготуванні а-ля лазаня в нас вийшла. Це дуже смачно, влітку поживно, можна подавати з будь-яким гарніром, а для мене смакує просто так. Ніжні кабачки, соковитий фарш, ну і, звичайно, присмак вершкового сиру. Що може бути смачніше? Ну, я, друзі, буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.